проект решения Киевсовета о разработке проекта землеустройства для землеотвода участка под самострой Войцеховского на Булгакова 12 ЖК «Маргарита». Кто не в курсе, никаких документов на строительство никогда не существовало. Документы на квартиры в самострое зарегистрированы за взятки. Самострой буквально пристроен к Шолю. И вот киевские власти решили подарить землю соучастникам правонарушения. Киевские власти обязаны были принять решение о сносе. Там даже не требуется решение суда, так как закон про столицу Украины, место-герой Киев, пока еще никто не отменял. Но о сносе самостроя, несущего прямую угрозу школе и нарушающего права детей, речи уже не идет. Почему так? Ответ прост. Данный самострой начали строить уже при новых властях. За данную стройку с самого начала Войцеховский платил взятки людям Клочка. Как только деньги переставали поступать добровольно, на стройке появлялись шестерки белоцерковца. Для вида сначала есть что-то. Проект решения Киевской мирской рады. Это вот люди пишут в Фейсбуке. Надо подивиться, кто подавал. Ну вот проект решения Киевской мирской кто рады. Величезне до вас прохання. Особисто я, голова громадської організації «Озеро Качина», на якому відбулись побиття мирних громадян 19-20 квітня цього року, були задіяні невідомі особи, написав особисто до Кличка на Прокопіва звернення, ще зареєстрував 27 травня цього року. В цьому зверненні я попросив, щоб припинили правнику застосування цих невідомих осіб, щоб людей чули, щоб припинили практику застосування еліта-центр, атошників і так далі, вирішували це питання окремо. У мене особисто до вас прохання. Оскільки часто лунають еліта-центри на всіх забудовах, розберіться, будь ласка, хто ці постраждали, бо дуже багато інформації по всім людям. Дійсно, скільки їх там? 1800, 1700, 1400. Це перше питання. По-друге, дивіться. Наші люди стільки звернень написали в різних інстанціях, жодне звернення не розглянуто, особливо футболя. Ми вже дійшли, от, будь ласка, останній лист, да? От. Секретар уповноважений з прав людини. Да. Оце ми направили. Зараз вже зареєстровано від 11.819 Прокопіва на розгляд. Просто ми вже переклали англійською мовою наше звернення, бо нас тут ніхто не чує. Ні прокуратура, нічого. Тому у нас є дуже багато матеріалів, тим більше, по озеру Кочино. Це природна водойма. Це є вже висновок очевидний. Рішення, які були прийняті в 2014 році, вони були, це СБУ визначить, як це діє, ви маєте там, я не можу давати ознаку цим діям. Але люди йшли свідомо. Це була природна водойма, це природна водойма позначена на всіх картах. Єдине, чого немає, це просто назва озера Качина, це народ вже зараз називає. І немає паспорту. Але якщо у людини немає паспорту, це не означає, що людини немає. Людина є. У нас в Києві було колись 400 природних водойм. Зараз вже залишилося там біля там 200. І вони щодня знищуються. Те ж саме зелене насадження. Знищується щодня. Якщо Дарниця раніше, якщо взяти середню температуру по місту Києву, температура в Дарниці була на 5 градусів нижче за Київ, то зараз в Дарниці температура в середньому на 5 градусів вище. Те ж саме відбувається в Легені, Ірпень, Буча, Биковня знищується. Ми перетворюємо Київ у пекло. Київ перетворився з нормального, комфортного місця в бетонне гетто. І це здійснюється свідомо. Кличка Прокопіва неодноразово попереджав, що або приймайте терміново, негайно якісь дії. Дії не прийняли 27.05. Після 27.05, будь ласка, Святошина 2, Героїв Дніпра, опять на Рівуцького застосування невідомих осіб тітушек. І щодня ми чуємо новини. Криміногенна злочинність у нас така зросла зараз в столиці. Хто це має займатися? Громадськість готова співпрацювати з Службою безпеки України. Ми були б дуже вам вдячні, якщо б ви сказали, яким чином ми будемо співпрацювати, які документи кому приносити. Зараз дуже вам просимо, я особисто звернувся, перевірити діяльність житлоінвестбуду пана Непопа, бо цей пан дуже довго працює керівником комунального підприємства. Дуже багато зауважень я чую від громади міста Києва по діяльності цього комунального підприємства.
обов'язково, чому цей пан керує цим підприємством вже декілька цих каденцій всіх разних можновладів. Я дуже прошу вас перевірити. Міша голосу. Я дуже прошу вас перевірити діяльність Азур Груп. Бо Азур Груп є підрядником, в тому числі у СБУ, наскільки я знаю. Ну, це ваше, да, перевірити діяльність цієї організації, тому що генпідрядником по озеру Качиному виступала саме Азур Груп. Далі, по озеру Качиному, сам пан Ніпоп заявив на засіданні Київської міської ради, що він вже витратив нібито там 16 чимось мільйонів гривень. Тобто комунальне підприємство, яке належить нам, громаді міста Києва, Прокопів про це сказав, воно вже витратило ці гроші. На які цілі вони витратили? Чому вони витратили на знищення природної водойми? Адже ми вже довели, що це природна водойма. Тобто дуже багато питань. Дякую. Вам, так. Дивіться.